І ще доброго дня, ми з України. Для релаксу вам звичайнісінька хоста, яку не всі полюбляють, тому що вона так зазвичай просто така от такими листочками, да? Зазвичай такими. Я вам ще покажу, яка в мене є елітна хоста, то взагалі казка. До речі, можу, хто хоче, можу поділитися, дати в будь-який час. Приходьте. Дивіться, як вона прикрашає. Не всім, звичайно, подобається ця прикраса. І дуже багато було так знищено. Але зараз не про це. Ай, подивіться. Хіба ж можна її не любити? От кожна квітка. Немає ні однієї квітки, яка була б схожа на іншу. У кожної свій колір, своє тремтіння, свій подих, свій аромат, своя фігура. Дуже надіюся і маю надію, що вам сподобалося те, що вам показую. Слава Україні!